Тендітна та привітна Наталія Нікітенко працює диспетчеркою вже 2 роки. Саме вона координує подальшу роботу місцевої команди. Свою кар'єру розпочинала із педагогічної стежини, однак згодом зрозуміла – прагне іншого. Пропрацювавши 3 роки вчителем, незважаючи на те, що дітей я люблю, я все-таки вирішила, що щось не моє. Як то кажуть, знаєте, душа потребує чогось іншого. Працює Наталія на посту щодобово, тож весь час має залишатися зосередженою. Саме від цього залежить точність передачі даних. У нас є 3 години на відпочинок, але буває і таке, що в той час, коли ти маєш відпочивати, може статися якась надзвичайна ситуація, там надзвичайна подія, і ти маєш швидко зреагувати. Ми не маємо права залишати пункт зв'язку частини, ми постійно знаходимося в очікуванні. За роки роботи у службі бували і хвилюючі ситуації, проте, як зізнається, в останній момент доводилося опановувати себе. Пожежа квартири, де загинула людина, для мене це спочатку було трошки важко сприймати. Але я розумію, що це моя робота, і всі ці емоційні свої переживання потрібно якось ставити трішки на інший план. Наталія Нікітенко жодного разу не пошкодувала, що обрала таку роботу. Вдома її підтримують рідні, а в частині має надійних колег. Робота все-таки подобається. Все-таки подобається, тому що я завжди мріяла допомагати людям. І саме така можливість мені сподобалася, тому що я відчуваю себе частиною команди, частиною рятівників, які допомагають людям, які їх рятують. Тетяна Москальчук, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.